У підлітковому віці її життя ледь не обірвалося. В 11 років Світлані поставили діагноз саркома Юінга лівої сідничної кістки друга стадія. Дівчина розпочала довгий процес лікування в онкогематологічному відділенні дитячої обласної лікарні. У неї двічі випадало волосся. Довелося пережити 17 блоків хіміотерапії, 2 опромінення, бо хвороба поверталася у рецидиві. Та найважче, каже, було втрачати друзів, яких забирала смерть. Перша втрата – це був друг. Ну, хороший друг, і дуже важко було, це дуже важко, ти не знаєш, що буде з тобою далі. А далі у Світлани було виснажливе лікування, підтримка близьких і результат – перемога над хворобою і нове життя. Нині Світлані 18, вона вчиться на педагога і дуже цінує навіть прості речі в житті. На фото я, ну, це фото, наприклад, перше, це в 2010 році, без волосся, без вій, без брів, ну, такі дрібнички, але зараз в цей час, коли ти вилікувалась, ти просто ці дрібнички вже цінуєш більше, ніж тоді. Це дуже класно, коли ти встаєш, коли ти можеш нафарбувати, ти йдеш гуляти, ти можеш нафарбувати десь, нафарбувати вії, нафарбувати губи. Ну, звісно, це ці дівчачі речі, такі, знаєте, але все рівно. Це такі маленькі дрібнички, які починаєш цінувати згодом. Свою естафету переможця вона передає ще одному пацієнтові онкогематологічного відділення Володимиру. Майже рік із своєю хворобою тут у відділенні бореться Володимир із Сарненщини. І перемога вже близько, тому хлопець мріє новорічно різдвяні свята зустрічати вдома. Головне – вірити в краще майбутнє, не здаватись та не падати духом. Все буде добре і ти цю хворобу обов'язково переможеш. Отже, вірити у краще і цінувати кожен момент і людей, що поруч. Таким стало життєве кредо дітей, які перемогли онкологію. Щоб не плакали, не падали духом і все. І буде все чики-піки. Ірина Лаговська, Роман Шикунець. Випуск новин.